Добрий вечір. Мене звати Любомир Ференц. Вітаю усіх телеглядачів телеканалу АТР, які щойно приєдналися до нас. І ми продовжуємо наш вечірній ефір. І у студії ми вітаємо народного депутата України, позафракційного Віктора Чумака. Доброго вечора. Добрий вечір. Головною темою дня, як вже останні 2 дні, є велика політична реформа. Досі залишаються і намети, і також активісти під парламентом. Вимоги ті ж самі: створення антикорупційного суду, зняття чи скасування депутатської недоторканності, а також зміна виборчих правил. Пане Вікторе, у мене перше запитання. От коли зайдемо на сайт «Велика політична реформа», ми бачимо «Свободу», «Самопоміч», нові рухи, громадські організації. От це така збірна солянка. Так, от їх об'єднує лише ідея, чи все-таки і можливість знову ж попасти в парламент, наприклад, тої самої «Свободи»? От дивіться, я, знаєте, вже декілька разів кажу, що об'єднало такі, ну, принаймні, з першого погляду, рухи, які не можна об'єднати – брехня. Їх об'єднала брехня. Брехня влади. Тому що, наприклад, обіцянки скасувати депутатську недоторканність – це обіцянки там 20-річної давнини. А щодо виборчої реформи, яку я вважаю першою, треба говорити про виборчу реформу, не останньою, а саме першою, тому чомусь кажуть про антикорупційний суд, про недоторканність, я вважаю, що виборча реформа могла б, в принципі, вирішити всі питання, які стосуються і недоторканності, і антикорупційного суду. То тут, в принципі, явна брехня об'єднала, тому що, по великому рахунку, обіцянки зробити виборчу реформу в першому кварталі 2015 року записано прямо в коаліційній угоді. Це повинні були зробити коаліціянти, 5 партій, які підписували цю коаліційну угоду. Коаліційна угода чинна. 2 партії на сьогоднішній день теж є учасниками фракції цієї коаліційної угоди БПП і Народний фронт. Але саме тільки ці 2 партії не хочуть підтримувати зміну виборчих правил. Але дивіться, пане Віктор, ви сказали, що зняття, наприклад, депутатської недоторканності – це тема вже останніх 20 років. Так, от Всеукраїнське об'єднання «Свобода», вона була в парламенті, ми бачимо Європейську партію України, Микола Катеринчук також був у парламенті. Ну, ці люди щось не дуже педалювали цю тему. А от зараз на хвилі вони... Так, їх вже справді дістала брехня? Зрозумійте ситуацію по великому рахунку більше. Без запущення, без запуску політичної реформи всі інші просто не йдуть. Ну вам не набридло бігати, як собачка за хвостиком своїм власним? Людям України не набридло бігати і слухати 20 років, що ми будемо краще жити колись, невідомо колись. Вам не набридло чути про якісь реформи, ну там такі, знаєте, віртуальні реформи, про які кажуть. Зрозуміло, як виборча реформа от завтра поміняє життя українців? Завтра ми краще почнемо жити? Завтра ні, а з 19-го року – да. Ви розумієте, що ситуація така, що якщо ми хочемо завтра щось поміняти, то треба просто-напросто тікати звідси. От зразу в Швейцарії. З 19-го року. Як в Швейцарію треба тікати, і завтра тоді буде все хорошо. Але для того, щоб ми, в принципі, змінили всі політичні інститути і зробили їх не совкомовими, не маніпулятивними, ми повинні цьому віддавати абсолютно з розумінням до цього статусу. На пальцях дуже просто. Що таке вибори? Вибори – це порядок формування органів влади, причому всіх, законодавчих і виконавчих, тому що саме потім законодавча формує виконавчі органи влади. На підставі чого? На підставі політичного вибору громадян. Громадяни голосують за політичні партії, які представляють свої програми розвитку країни. Так? Розвитку країни. Так. Разом з тим, у нас половина депутатів... Ну, я б не сказав, що у нас дуже партії мають якісь програми. Всі програми мають, політичні партії мають свої програми. Всі які не виконуються. Чому? Виконуються. Чому? Виконуються. Абсолютно виконуються. Десь ні. Це вже питання інше. Питання в тому, що оце називається так званою політичною структуризацією суспільства. Що таке мажоритарники? Мажоритарники не несуть за собою ідеологічне навантаження, якщо він іде ні від кого, ніяк і таке інше. Він просто-напросто каже, я зроблю вас щасливим на вашому округу. Я побілю під'їзди, я покрашу дороги, я поремонтую. І часто за бюджетні гроші. Завжди за бюджетні гроші. Завжди за субвенції з державного бюджету. Але це подається, як я зробив. Як я зробив, абсолютно точно. Оце є мажоритарники. Але коли вони приходять, вони чомусь заходять у партію влади, як правило, у партію влади, тому що там ідуть великі бізнесмени, і змінюють політичний вибір суспільства. Постійно. Дивіться, я вам розказую на пальцях, показую, щоб ви зрозуміли. 12-й рік партія регіонів вщент програла пропорційну систему виборів. Вщент. Вона набрала всього-навсього 68 мандатів. Так, це правда. Правда. А в фракції партії регіонів 7-го скликання було 170 депутатів. Вони скупили. Скупили.
І тим самим змінили вектор розвитку суспільства. Тому що якщо б це була пропорційна система виборців, пропорційна система виборів, я не кажу про яка закрита, відкрита, неважливо, пропорційна система, то тоді би просто-напросто удар, тоді б свобода і батьківщина сформували би більшість, сформували б уряд, і все пішло би зовсім по-іншому. Отак. Така ж сама картинка відбулася на виборах 2014 року. БПП програла, Народний фронт виграв, але БПП має на сьогоднішній день найбільшу фракцію. Чому? Тому що там президент, тому що всі пішли туди, тому що президент СБУ. Але тому багато і повиходили з БПП. Одна. Хто? Хто? Там з БПП вийшло 4 чи 5 людей, все. Але скільки туди ще зайшло? І причому зайшли знову ж таки ті мажоритарники, які там звідки повиходили, звідкись теж повиходили. Виграв би Народний фронт, якщо би так. Я от завтра, сподіваюсь, буде поставлена на розгляд виборча реформа. Я просто-напросто готувався сьогодні, я там підготував слайди навіть для депутатів, от показати їм, як змінюється практично курс країни в зв'язку з тим, що ми от таким шляхом змінюємо взагалі політичну структуру От суспільства. ви зараз пояснюєте так на пальцях, як би це могло змінитися, наприклад, 12-го року, 14-го року. От на вашу думку, люди в великій кількості не вийшли на вулицю, так, за зміну виборчих правил. Вони не розуміють цього? Не всі розуміють. Розумієте? Якщо б вони вважають- розуміли це, вони б більше підтримали? Да, абсолютно точно. І тут ситуація така, я проїхав 18 міст вже, поки що, 18 міст, я зустрічався з громадянами. І коли я їм пояснюю, люди, питання ваших пенсій, зарплат, тарифів, я не знаю, там, розвитку країни, там, виїзду за кордон, залежить не від цих окремих подій, самих взятих по собі, а від виборчої реформи, від того, як ви будете формувати і ким ви будете формувати систему влади. Тому що якщо ви формуєте систему влади, а яка в нас влада? Я знову пояснюю людям на пальці. Шановні друзі, у нас є клептократична економіка, де, в принципі, олігархічна економіка, де приблизно 4% населення контролює практично 95% Вчора населення депутат країни. від блоку Петра Порошенка Олег Барна, він сказав, ну що ви хочете, ну всі крадуть. Ну, всі крадуть. Ну, ладно, Барна, я не буду коментувати Барна, я не хочу. На цю клептократичну олігархічну економічну систему нас натягнута ще шапка клептократично-олігархічних партій. Така ж сама, тому що вони фінансуються цими ж самими олігархами. А зверху насаджені олігархічні ЗМІ. І все, зрозумієте? І поки ми цю систему не змінимо, не буде пенсії, не буде зарплати. І головне, що Розподілу коштів. не буде нічого, не буде конкурентноздатності. Подивіться, Пенсії і зарплати можуть бути тільки високими в конкурентному суспільстві. Пенсії і зарплати можуть бути високими тільки в відкритому суспільстві. В суспільство, яке закрите, яке законсервоване, де немає конкуренції живої не в суспільному житті, не в бізнесі, не в політиці, воно ніколи не буде конкурентним взагалі. Пане Віктор, ви один з небагатьох, які, наприклад, тему виборчої системи, зміни виборчої системи ставите на перше місце. Так, дуже багато говорять про антикорупційний суд. Він багатьма активістами він педалюється, і часом він подається просто як панацея. Так, от буде в нас антикорупційний суд, і ми заживемо. Чи справді антикорупційний суд змінить багато у нас в державі? Що я вам хочу сказати? Будь-який суд повинен відповідати певним там критеріям. Да? Це повинна бути прозорість, це повинна бути доброчесність, да? І це повинна бути справедливість рішення. То, вибачте, будь-який суд повинен відповідати цим критеріям. Хоч антикорупційний, хоч не антикорупційний. Тобто він повинен гарантувати справедливість рішення, законність і справедливість рішення. А він буде гарантувати? Наприклад, І великі отут- очікування і отут- були щодо НАЗК. І отут трохи інша ситуація. І отут ситуація інша. Я розмовляв з нашими міжнародними партнерами. Я їм сказав, антикорупційний суд може бути як тимчасовий, скажімо, засіб, абсолютно використаний, в тому числі для того, щоб повернути в Україну певну справедливість в великих корупційних справах тільки за одних умов. Якщо виборами цих суддів будуть опікуватися міжнародні експерти. Якщо це будуть знову обирати, про що ви кажете, НАЗК, як обирали НАЗК, Кабмін, адміністрація президента і Верховної Ради, то в принципі це буде той самий суд, який зараз створився Верховний суд під егідою президента. Ну, а на Туди вашу- прийшло те ж саме, туди прийшло 30 суддів, які не пройшли Громадську раду доброчесності, але вони прийшли туди. От і все. Судді, які саджали Луценка, судді, які судили людей на Майдані. Я до цього і веду. Тобто, Тому я на сказав, вашу думку, проблема не є в інституціях в країні, а саме в людях. тут ситуація, розумієте, інституції це якраз таки є люди.
Да? Ми створюємо інституції. Так, це і люди. хто там зайде. Абсолютно точно. Інституції – це люди. Коли мені кажуть, треба міняти не людей, а систему, так я хотів би сказати, що людина – це є ключовим елементом будь-якої системи. Тому що як буде працювати людина, як вона буде виконувати ті чи інші посадові обов'язки, закони і все таке інше, от так і буде працювати система. Тому що система – це не аморфне поняття, це не якесь віртуальне поняття. Система складається з 3 елементів. Правила, стандарти, процедури, які є в цій системі. Да? Це закони, підзаконні акти і все інше. Система складається з другого елемента. Це ресурс людський. Да? Людський ресурс, який, в принципі, працює в цій системі. І якщо говорити політичну систему, то політичну систему складає ще 3-й елемент. Це політична воля акторів цієї системи, людей, які в цій системі працюють. І тут ситуація така. У нас на сьогоднішній день, ну, напевно, є 2 елементи. У нас непогані, по великому рахунку, закони на сьогоднішній день. У нас є всі закони. Ви думаєте, у нас немає антикорупційних законів? Достатньо ефективне антикорупційне законодавство. Там нічого не потрібно міняти. Ніхто ж не каже, давайте там смертну кару ведемо. Що? У нас абсолютно ефективне. У нас є люди, які там є. Але ситуація така, а люди – це політичні команди, які приходять, да? Політичні команди, які приходять до влади. А в нас немає чого? Політичної волі. А знаєте, як понюхати, чи є політична... Та всі є, президентською, прем'єрською, якою хочете, політичних команд. Тому що воля, вона або є в політичній команді, яка керує країною, або її немає. А знаєте, як понюхати цю? Я дуже довго думав, що визначиться за критерієм наявності політичної волі. От чесно, довго думав. І зрозумів. І це є принцип невідворотності покарання. Якщо цей принцип працює... Це суд. Суд. Це принцип невідворотності покарання. Що таке невідворотність покарання? Це не просто суд, а це те, що ти не можеш домовитися з поліцейським. Це те, що ти не можеш домовитися... Тобто на всіх рівнях. НАБУ, САП, суд. Не НАБУ, САП, суд. І Генпрокуратура. Поліцейський, прокурор, суддя, НАБУ, НАЗК – це принцип невідворотності покарання. Тобто Коли в нас влада не боїться, нема страху. Да, от і все. Іншими словами. Не влада. Не влада. У нас будь-хто не боїться, хто має гроші або має зв'язки. При чому тут влада? Ситуація така, що, в принципі, що у нас дуже сильно бояться бізнесмени, які сьогодні знаходяться в орбіті президента? Слухайте, жодних страху немає. Пане Вікторе, останнє запитання. Змоделюємо ситуацію. Президент пішов на всі вимоги. Що далі? Намети забирають і всі розходяться? Ну, ви знаєте, я думаю, що, в принципі, напевно, так повинно було бути. І оргкомітет, саме, який збирав там цю акцію, саме так і планує. І більше нічого. 3 так? вимоги є погоджених спільно всіма. 3 вимоги. Більших інших вимог немає. На цей період 3 вимоги. Але ви сказали, так би мало бути. От, наприклад, всі... Будемо сподіватися, що так і буде. Але на сьогоднішній день Всі учасники акції, вони мають це погоджено. От, наприклад, президент виконує вимоги і ми йдемо геть. Абсолютно точно. А це на сьогоднішній день. Але велика політична реформа – це перші кроки великої політичної реформи. Я бачу велику політичну реформу. Для балансу влади потрібні, для влади потрібні баланси. Да? Якщо ми скасовуємо депутатську недоторканність, ми повинні прийняти відповідний закон про тимчасові слідчі комісії, спеціального слідчого і спеціального прокурора в інтересах імпічмента президента. Це не стосується Петра Порошенка. Це не стосується будь-якого президента взагалі. Це стосується інституцій для того, щоб вони були збалансовані. Президентська влада і представницька влада. Да? Щоб вони були просто-напросто збалансовані. Ми повинні прийняти цей закон. Я взагалі-то не є величезним прихильником повного скасування депутатської недоторканності. Я вважаю, що імунітети повинні залишатися. Просто повинна бути дуже легка процедура зняття цих імунітетів, а не така, як в нас регульовано. У нас же питання не в недоторканності, у нас питання в зарегульованій процедурі. І це правда. Тобто процес дуже довгий є зняття. Так, якщо б він йшов простіше, то можливо би це питання не поставало. Абсолютно не ставало би, абсолютно точно. І тут ситуація така, що, розумієте, я свідомо йду на цей крок, да? Тому що я потім можу сказати, я як депутат зробив цей крок, президент зробив свій. Дякуємо народному депутату, позафракційному депутату Віктору Чумаку. І зараз ми будемо слухати і дивитися, що відбувається під Верховною Радою. Там є наш журналіст Віктор Пономарьов.
Власне, зараз тут на вулиці Грушевського ми знаходимося у наметовому містечку. Ви можете бачити, що тут достатня кількість людей. Трошки зменшилася порівняно з днем, але все одно тут залишається близько 1000 людей. Тут працюють польова кухня, медпункт. Ось тут палатки. Ви можете бачити представники батальйону «Айдар», судячи з напису у наметі. Тут ось ми можемо бачити також представників країни АРА. Доброго дня. Телеканал АТР, ви у прямому ефірі. Розкажіть, що зараз тут відбувається? Ну, от, наприклад, я іменно приїхав з Дніпровщини, щоб змінити не систему, а змінити колір не на Україні, а в Україні. Тобто висить синій, холодний, темний колір, який знищує нашу Україну 26 років. І жиди тим пользуються, бо цей синій колір прийшов з Малої Австрії. Добре, як вас звати, скажіть? Ігор, Ви могли почути одного з учасників акції Ігоря, який розповів нам. І зараз ми підійдемо до штабу, безпосередньо поговоримо, поспілкуємося у штабі. Так. Доброго дня. Телеканал АТР, ми у прямому ефірі. Можете розказати мобілізаційний пункт? Що зараз тут ви робите? Мобілізуємо людей в нашу підтримку на боротьбу із свавіллям влади. Отих хлопців, яким ми платимо гроші за те, щоб вони нас захищали. Тепер ми збираємося від них захищатись. Багато людей вже записалось? Звичайно, багато. Достатньо. Але кількість я вам не буду називати, самі розумієте чому. Дуже дякуємо. Ми поспілкувалися з представниками мобілізаційного пункту. Вони зараз записують безпосередньо людей, які тут будуть брати участь у акції, зокрема в обороні наметового містечка. Тут ми можемо бачити, ось працює польова кухня. Люди стоять в черзі. Ось ви можете бачити, як людям наливають чай, люди вечеряють. Пропоную пройти трошки далі. Ось там ви можете бачити один із виходів в сторону готелю «Київ». Там також перебувають люди, які охороняють наметове містечко. Це безпосередньо там була сьогодні одна із сутичок, і там постраждали, зокрема, народні депутати, Єгор Соболєв у тому числі. Ось зараз така ситуація тут у таборі. В принципі, все спокійно, ніяких сутичок чи провокацій ми не бачимо. Дякуємо Віктору Пономарьову. Віктор Пономарьов, журналіст телеканалу АТР, який тільки що нам включався з-під Верховної Ради і також розказував, що там відбувається. І ми на зв'язку зараз перебуваємо із Карлом Волохом по скайпу, активістом, а також блогером. Доброго вечора, Карле. Чи чути нас? Добрий вечір. От сьогодні ви написали пост, який набрав дуже багато вподобань. Також близько 80 людей цим поділилися. І ви пишете, що бузатери, третьемайданники с надеждой ждут ночного штурма, чтобы выступить в ролі жертв режиму кровавого бариги. І ви пишете, чому ви є проти оцих трьох вимог. Наприклад, ви говорите, що антикорупційний суд – це фікція. Чому? Ну, а ви запитаєте будь-кого з авторів цього закону, в якій країні є гарний результат від фундації там антикорупційного суду. Наприклад, це питання номер 1. Нехай назвуть одну країну в світі, де організація антикорупційного суду дала пристойний результат. Друге, подивіться на країни, де воно є. Я не знаю, там, здається, єдина країна, яка входить там в першу 50-ку країн з більш-менш пристойною боротьбою з корупцією, по-моєму, це Бургундія. От. А всі решта, вони на місцях за сотень.
Тобто нічого це не дає. Я вам скажу більше. Сьогодні йде корінна перебудова української судової системи. При всій критиці, яку ми чули, скажімо, від Громадської ради доброчесності і так далі, але навіть якщо ви запитаєте найбільших критиків, я маю на увазі з тої самої ГРД, вони погодяться з твердженням, що нинішній набраний, там 120 людей, набраний Верховний суд, це величезний крок вперед порівняно із минулим Верховним судом і вищими судами, які були. Так от, найвужче горлишко в цієї пляшки – це перенабір суддів, тобто ВККС і Вища рада правосуддя. На Верховний суд, на 120 суддів пішло більше як півроку. Замість того, щоб продовжувати перебудову судової системи, ми зараз на рік зануримося в утворення якогось там антикорупційного суду. Ну це абсолютно нісенітниця. Тобто, немає результатів, ні в кого немає. Розумієте? Тому я не знаю, це чергова легенда, яку для чогось нам тулять, невідомо абсолютно нічого. Наприклад, порівнюєте країни там Африки і Азії, коли говорите про антикорупційний суд, але в принципі Україна вона перебуває на тих самих позиціях. Я попрошу режисерів вивести на екран рівень сприйняття корупції за 2016 рік, так званий Corruption Perception Index 2016. Ми стоїмо на цьому самому рівні, і можливо він тому потрібен. Давайте я вам дещо скажу. Ви навіть не зрозуміли, ви щойно дали відповідь на своє запитання. Це рівень сприйняття корупції. От ви будете зранку до ночі, те, чим займається українське телебачення, інші медіа, антикорупціонери, грантові і так далі, будете зранку до ночі розповідати людям, що країна суперкорумпована, і потім, коли ви зробите опит, значить, цих людей, вони вам скажуть, так, в нас жахлива корупція. Тобто жоден, я вивчав недавно це питання, жоден з рейтингів, на які всі посилаються, не враховує реальні кроки країни за останні 3-3,5 роки, постмайданівський період, із боротьби з корупцією. Давайте візьміть, наприклад, просто елементарна ілюстрація. Візьміть, функцію прозорості. За рахунок чого вона здобувається? Прозорий бюджет, відкриті реєстри і так далі. За рівнем прозорості ми сьогодні, я думаю, в першій десятці в світі. Не кажу по корупції. По корупції ми там далеко не в найліпших позиціях. Але те, що ми зробили за 3,5 роки, відкрили реєстри і власників нерухомості, і автомобілів, і електронні декларації, і власників компаній, і так далі. Прозоро, до речі, організували. Також не так уже й мало. Значить, ми сьогодні за рівнем прозорості одні з найліпших в світі. Хто про це знає? Ніхто. Ніхто абсолютно. Тобто зранку до ночі людям розповідають якісь байки про те, що Україна продовжує залишатися суперкорумпованою. Це просто неправда. Я вас не чув. Рівень прозорості, чути мене? Так. Ви чуєте, рівень прозорості і рівень корупції – це різні речі. Ви, наприклад, говорите... Я вам щойно сказав, що це різні речі. Так, і їх не можна порівнювати. Ще як можна порівнювати? Ви говорите, рівень прозорості дає індикацію за перший крок по подоланню корупції. По корупції також. А звідки ви знаєте, що підуть корупцію? Прошу? Звідки ви знаєте, що Україна дуже корумпована країна? Про це говорять. Наприклад, є інший рейтинг від Ernst Young. Рейтинги всі зв'язані з прийняттям. Я кажу, рейтинги не зв'язані. Але ви кажете, перший рейтинг, наприклад, це пересічних громадян опитували, але другий рейтинг, який проведений Ernst Young, і Україна за рівнем корупції на першому місці серед однієї країни. Я перепрошую, пане Карле, і це опитували бізнес. Що ви кажете? Це опитували бізнес. Наскільки бізнес готовий платити гроші за вирішення своїх питань. То це говорить про те, що Україна корумпована країна, чи бізнес готовий платити гроші. Це знову абсолютно необ'єктивний рейтинг, це знову сприйняття. Зрозумійте правильно. Пане Карле, 51% респондентів, які брали участь у дослідженні, як і раніше, вважають, що корупція широко поширена в бізнес-середовищі їх країни. Тобто, тут не говориться, що вони готові платити.
що ви зараз говорите? Якщо ви говорите щодня, зранку до ночі, про те, що Україна корумпована, а потім опитуєте людей, Україна корумпована? Так, корумпована. Ну, немає... Тому що журналісти це показують, чи як? Звичайно, що дуже багато цікавих в тому, щоб показувати Україну корумповану. Це безумовно. Але я вам більше скажу, є такі речі, є рейтинг Doing Business, правда? Є дуже простий рейтинг, там все ясно, скільки потрібно, там, скажімо, в будівельній галузі потрібно пройти різних, значить, отримати різних папірців для початку будівництва, і ви маєте певний рівень. Покажіть мені, хочу, який оцінює, що зроблено в Україні, які закони створені, як вони виконуються і так далі, і так далі. Ну, дивіться, я вам наведу елементарний приклад. Я особисто, як журналіст, я це все розказую і показую. Тому звинувачувати, що корупція в Україні існує тільки через те, що журналісти говорять про погані речі. Будь ласка, не пересмикуйте. Не пересмикуйте. Я вам кажу ще раз. Рейтинг сприйняття формується сприйняттям. Хто зробив сьогодні дослідження, яке би показало, що насправді відбувається в Україні в боротьбі з корупцією? От ви можете порівняти, скажімо, таку елементарну річ зробити? Українські організації чи міжнародні? Міжнародні це роблять. Ніхто цього не робить. Там 6 рейтингів, всі вони рейтинги сприйняття. Жоден рейтинг не аналізує реальну роботу, яка проведена. Ну, давайте елементарну річ зробимо. Тут і Doing Business, і Ernst Young, і Perception of the Corruption. Є різні рейтинги, ми про них говоримо, журналісти про них говорять. Всі ці рейтинги є рейтингами сприйняття. Ну хіба я не українською мовою з вами спілкуюся? Рейтинг є авторитетним. Doing Business не є рейтингом сприйняття також? То при чому тут Doing Business до корупції? Ну при чому тут рейтинг Doing Business до корупції? Чекайте. Це хіба корупція? Якщо, наприклад, рейтинг сприйняття про корупцію ви, наприклад, піддаєте тому, що він може бути з помилками, то чому ви, наприклад, рейтинг Doing Business більш вважаєте кращим від тих? Doing Business – прекрасний рейтинг, яке воно має відношення до корупції. Тому що там і там бізнес. Там ми говоримо про зарегульованість, наскільки прозоро і добре вести. І так само там бізнес відповідає в рейтингу Ernst Young. Для вас Ernst Young є авторитетною компанією, вона входить в четвірку найкращих аудиторських компаній світу. Причому куди вона входить? Я вам ще раз кажу, що вивчає Ernst Young. Запитують менеджерів бізнес-компаній, ви готові платити гроші, значить, за вирішення своїх питань? Вони кажуть, так, ми готові. Все, Україна корумпована країна. Це про що? Тільки 77%, я вам назву більше число, вони говорять, що можна виправдати неетичну поведінку, якщо це допоможе бізнесу вижити. Ми говоримо про опитування Ernst Young. Але 51% респондентів говорять, що корупція є дуже сильно поширена в українському бізнес-середовищі. Тобто вони мають на увазі, для вирішення питань треба платити і так далі. Ну це якось не співвідноситься також з тим Doing Business, де Україна зробила дуже великі прориви. Погоджується зі мною? Тобто тут точки виходу є зовсім різними, але і цей треба брати до уваги. І не потрібно звинувачувати журналістів. Скажіть, будь ласка, ви як журналіст, я б колись опитав журналістів, скажіть, будь ласка, ви як журналіст, які цікавляться питанням боротьби з корупцією, можете сказати, в скільки разів збільшилася кількість кейсів по корупції і, зокрема, хабарництву за останній рік в Україні? Збільшилась, ну це безперечно. В рази я не знаю, але вони збільшились набагато. В рази. Я кажу, що в рази. Значить, або запитаю вас інше. Які були донедавна, до Майдану, скажіть мені, які були основні джерела корупції? От навіть ми мусимо прощатися, тому що вже залишилося кілька секунд ефірного часу. З нами на зв'язку був Карл Волох, громадський активіст та блогер, з яким ми говорили про 3 вимоги великої політичної реформи. Мене звати Любомир Ференц, і ми повернемося у цю студію вже за півгодини.